Мені треба йти. Ще Миросю в садочок відвести. Добре. Ну, Тоню, що сталося? Мене всі ненавидять. Ніхто мені не вірить. От як мені жити далі, мам? Скажи. Тебе хтось образив? Я ж казала, що тобі ще рано виходити самі з дому. А до чого тут це? Мені рідна сестра збрехала. А ти знаєш, що вона нікуди не поїхала? Як? Аня в Черкасах? Так. Вона тільки вдала, що поїхала до Кракова. А насправді вона ходить по знайомому, розказує про мене усіляку гидоту. Навіть мого лікаря знайшла. Тому він і прийшов перевірити мій стан. Я щойно його зустріла біля дому. Вона була в твого лікаря? Він мені нічого не казав. Ось бачиш, мам, навіть ти мені не віриш. Ваша Аня хоче знову засунути мене назад в дурку. Може, ти щось переплутала? Вона дзвонила мені. Сказала, що добре долетіла, що вийшла на роботу. Невже у Яни активізувалася хвороба? А ти подивись на нього, мам. Він же все знав. От скажи, Петре, ти ж не возив Аню до аеропорту, так? Петро, це правда? Кажи! Як же ми давно не бачилися? Ти десь постійно їздиш, нічого не встигаєш, так? Так. Перепрошую, що з порожніми руками я щойно до Києва приїхав. Не вибачайся, в мене все є. Жінка та донька кожного дня приходять. Як ви себе почуваєте? Все гаразд. Підвернув ногу, нічого страшного. Але тим лікарям тільки дайся. Чуєш, познаходили в мене купу якихось хронічних хвороб. Та я сподіваюся через 2-3 дні втекти звідси. Денисе, я бачу, ти чимось знервований. Щось трапилось? Кажи. Я хотів би дечому розібратися. У нас в Черкасах, якщо ви знаєте, були дуже серйозні проблеми з силікатним комбінатом. А слідчий, який веде цю справу, корумпований з голови до ніг. Слизький тип. Так от. А чому ти з цим не звернувся до мене? Я б миттєво поставив цього слідчого на місце. Зачекайте, то ви нічого не знаєте? Микита до вас не звертався? Микита? Я нещодавно бачив його, якраз перед тим, як підвернув ногу. Ти знаєш, ми з ним раз на тиждень граємо у теніс. Так от, останнього разу ми пограли, Микита пішов, а я вирішив ще один сет зіграти. І дарма, треба було йти разом з Микитою. Людині мого віку вже треба знати міру. Перепрошую, то Микита пішов і... І нічого про ваші проблеми в Черкасах не казав. Денисе, якщо це ще актуально, я готовий втрутитися. Дякую, я дізнався все, що хотів. А тепер мені треба йти все набагато гірше, ніж я думав. Ще раз вам дякую і одужуйте. Сідай. Сідай, кажу. Денисе, відмовлятися від простягнутої руки в наш час не можна. Вдвох будь-якій біді зарадити легше. Згоден? Я з вами згоден. А твій батько свого часу дуже допоміг мені в одній справі. Так що я його боржник. А тепер, коли його нема, твій. Так, Петро, подзвони, будь ласка, Аня. Я їй телефоную, вона не бере трубку.
Я нікому дзвонити не буду. Ах, так? Мама, як же я? Я нікого ніколи не здавав. Навіть Гену. За що й поплатився? Власною волею. До чого тут здавав, не здавав? Олі треба поговорити з донькою. Давай, набирай. Це не Петро, це мама. Я знаю, що ти в Черкасах. Негайно їдь додому. Так, везіть Миросю в садочок і Гайда Варенич, ну і ти з ними. Що це? Повістка в суд на ім'я Дениса. Розподіл майна позивача Ніни Матвієнко. От бісова кров. Як не вгамується, а? Схоже, ми від цієї Яни ніколи не відкараскаємося. Поясни мені, чому ти приховала, що залишаєшся тут? Чому ти дратуєш Яну? Невже ти не розумієш, що це може їй нашкодити? 3 роки пройшло, а ти ніяк не вгамуєшся і продовжуєш їй мститися. Мам. Дослухай, я ще не все сказала. Напевне, твій приїзд справді був поганою ідеєю. А найгірше те, що ви зустрілися з Яною, і ти досі не можеш їй пробачити. Мам, це не помста і... А як тоді називається твоя поведінка? Навіщо ти її провокуєш на новий рецидив? Ну, це ще питання, чого дожила вона взагалі. Комісія професійних фахівців зробила огляд. Чому ти сумніваєшся? Мам, ти із зрозумілих причин будеш завжди захищати свою рідну доньку. Але в цьому будинку живуть люди для мене рідні і близькі. А Яна, вона для них суцільна небезпека. В чому? Скажи, у чому небезпека? Так, Катерина Іванівна. Ольга Валентинівна. Здравствуйте, це Катерина Іванівна. Ми тут отримали повістку в суд на розподіл майна на ім'я Дениса. Але позивачка Яніна Матвієнко, скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, наш Денис ще хоч щось винен вашій дочці? Це нахабство. Як ви думаєте? Цього не може бути. Яна не могла подати заяву на розподіл майна. Я... Так, я обов'язково з нею сьогодні поговорю. Я переконаю її зняти всі свої претензії. Вибачте. Мамо, ти досі сумніваєшся? Невже це не значить про те, що вона щось задумала? Послухай. Досить тобі вештатись по готелях. Тим більше, що всі знають, що ти нікуди не поїхала. Лишайся вдома, а Яна поживе у мене в кімнаті. Хіба так можна потайки лишитись в Черкасах? А з чого ти взяла, що сестра лишилася, аби тобі зашкодити?
Думаю, не треба було турбувати Олю і влаштовувати істерику. Може, вона лишилась через Дениса. Може, не треба їм заважати? Особливо після того, що ти накоїла 3 роки тому. Вся ваша недовіра і ваші підозри мені вже ось де. Я ж бачу, як ви напружуєтесь, коли я граюся з Моросою. Як трясетесь, щоб я не залишилася з нею наодинці. Не даєте відвести її до садочка. Ви стали бездушними людьми. Та пішли ви під 3 чорти. Ну і що це було? Черговий напад? Завжди! Непогане відео. Нарешті ти прислухався до моєї поради і вирішив повернутися на роботу. А прокрути ще вперед трішки. Ще. Так. Оце класний кадр. А ще треба написати ряд підводок. І візьміть інтерв'ю у Галі та у Юри Охоронця. Можливо, знайдете нових свідків. Аня перша бачила те, що сталося. Фактично, завдяки їй не відбулося рейдерського захоплення. Я з нею поговорю. Аню, привіт. Ти ще в Черкасах? Хочемо взяти в тебе коментар щодо рейдерського захоплення. Домовилися. Вибачте, маю йти справи. Тільки обережно. Марино, давай подивимось відео ще раз спочатку. А тепер давай стисло все, що має стосунок до справи. Тільки про дорогу не забувай. Після того, як помер мій батько і мені довелося очолити холдинг, я займався переважно міжнародними зв'язками. За час моєї відсутності у Микити була печатка та право підпису. Далі. Я зустрічався з деякими акціонерами і виявилось, що Микита вів з ними переговори. Скуповував акції холдингу через підставних осіб та своїх людей. Також я був у деяких банках, в яких Микита брав кредити під великий відсоток. Все ясно. Далі можна не розповідати. Схему я знаю як свої 5 пальців. А кінцева мета Микити зрозуміла – відібрати у тебе та твоєї родини компанію. Ти, бува, не злякав його передчасно? Це може його сильно налякати. Ні, акціонери обіцяли мовчати. Микита взагалі не знає, що я зараз в Києві. Мабуть, думає, що створив мені дуже багато проблем в Черкасах, що я ще довго з ними не впорався. Добре. Тоді Микитка у мене сяде. Що Олі казати? Куди Яна зникла? Та нехай йде куди хоче. Я що повинен панькатися з цим дівчиськом? Біжу за таксі. Вона сидить в салоні, робить вигляд, що мене не помічає. Ну, вибач їй. Все-таки моя племінниця після лікування. Де Яна? Мені треба з нею поговорити. Вона вибігла з Вареничної. Образилась вона на нас. Сіла в таксі і поїхала. Петро намагався з нас догнати, але не вийшло. Макс, ти дуже хороший. Більш доброї, чуйної людини я взагалі не зустрічала. Але? Ну, ти ж бачиш, що нам не дають бути разом. Ну, все і всі проти нас. Як я можу кудись з тобою поїхати? А чому ж не можеш? Можеш! Не нервуй. А у тебе просто прояв соціопатії. Ми впораємося. Я тобі допоможу. Кохана моя, я обіцяю тобі, що я зроблю для тебе все, що ти хочеш.
Для мене не проблема знайти роботу. Хочеш, поїдемо до Європи. Хочеш, втечемо прямо зараз. Ти тільки скажи, я все для тебе зроблю. Я так скучу. Де я відповім мамі? Дайте мені спокій, я хочу побути на самоті. Нічого, погуляє, повернеться, не хвилюйся так. Так, слухаю. Адресат ваш позов отримав. Тепер чекайте на реакцію. Дякую, я зрозуміла. Ти аж розквітла. Це через те, що цей тип позвонив, так? Да? Я тебе наскрізь бачу. В тебе точно з ним щось є? Кажи мені прямо зараз! Хочеш правду? Так, хочу! Цей тип, про якого ти постійно торочиш, потрібен мені лише заради грошей. Так, він вирішує для мене одну справу, все. Яка справа? Які гроші? Тобі потрібні гроші? Кажи, я тобі дам їх. Скільки? Ти серйозно? Ти гроші? Стільки, скільки мені потрібно, у тебе немає. Так все, мені все це набридло. Я буду робити те, що вважаю за потрібне. І нас із тобою, щоб ти вже остаточно затямив, нічого не пов'язує. Тобто, все, що ти казала про кохання... Яке кохання? Звідки воно могло взятися? Ти допоміг мені вийти з лікарні, я розплатилась з тобою ліжком. Все, які можуть бути претензії? Ти мною маніпулювала! Я ризикнув заради тебе кар'єрою. А тепер ти мене викидаєш, як не потрібно. Руки! Так. Ти багато чого для мене зробив. Але ти що думав, що я буду твоєю робою? Цього не буде. Ні, дорогенька, ти помиляєшся. Ти моя боржниця. Ти на волі тільки завдяки мені. Гаразд. Ти вважаєш, що я тобі в чомусь завинила? Mm-hmm. Я віддам свої борги. Я невдовзі отримую дуже велику суму грошей. Я поділюсь. Купити мене вирішила. Я тобі цього не подарую. От тільки лякати мене не треба, а то залишишся ні з чим. І взагалі, як ти міг подумати, що ми можемо бути разом? Mm. Ти на себе в дзеркало дивився? Невже ти думав, що такий чоловік, як ти, може зацікавити таку жінку, як я? Не сміши. Ти ще про це пожалкуєш. Я присягаюся. Ти кудись збираєшся? У відрядження? Час повертатись додому. Місію свою я виконала. На ноги тебе поставила, все. Тепер кожен живе своїм життям. Тобі добре і без мене, як я бачу. Ти ж після роботи пішов до Ані, так? Тому я нікому не хочу заважати. Ти помиляєшся, я не був у Ані. Це нічого не змінює. Адже кохаєш ти все одно її. І тут ти помиляєшся. Я... Довго не міг пробачити собі, що не зупинив справжню Яну. Те, що сестрам поміняли обличчя. Але це все в минулому. І тепер у мене як тягар з плечей впав. Загнуємо просто друзі. Та це навряд чи щось змінює у нашій з тобою ситуації. Це багато чого змінює, Марино. Бо я кохаю тебе, а не Аню.
І ходив я по магазинах. Обирав обручку. Я хотів, щоб це якось урочисто відбулося, але... Ну, якщо це вже сталося так, як є, не буду зволікати. Марино, ти вийдеш за мене? Яно, ти повинна зрозуміти, що в твоїй ситуації тікати, не відповідати на дзвінки нерозумно. Аня прибуде вдома ще кілька днів, але ніякої шкоди вона тобі не завдасть. Мені дзвонила Катерина Іванівна. Вона сказала, що ти подала позов проти Дениса на розділ майна. Не варто було цього робити. Я не сама це вигадала. Мені це запропонував зробити досвідчений юрист, який, до речі, багато років працював на родину Добровольських. Я спочатку не хотіла цього робити. Але я потім зрозуміла, що в мене просто виходу немає. Тут, у рідному домі, я небажаний гість. В Черкасах я роботу знайти не можу. Який у мене вихід, мам? Я на твоєму боці, і доки я буду жива, ти ніколи не будеш в злиднях. Головне, щоб минулі помилки і хвороби лишилися позаду. Коли тебе знімуть з обліку, ми можемо поїхати з Черкас навіть раніше, але... Я прошу тебе, відклич цей позов. Ну, якщо ти так наполягаєш... Я подумаю. Я хочу, щоб Аня якнайшвидше поїхала з міста. Я дуже нервую в її присутності. Мені соромно за те, що я зробила. Але я розумію, що нічого не можна змінити. Я так більше не можу. Аню, ти допомогла мені знайти справжнього злочинця. Я подробиці розповім особисто. Тільки дочекайся мене, будь ласка. Ми обов'язково маємо з тобою зустрітись, добре? Любо, віднеси, будь ласка, Гришу до кімнати. Денис на цвинтар так і не встиг. Це дуже прикро. Стільки всього відбувається, стільки біди. А ми ж не знаємо ніяких подробиць. Приїде, розповість. А він ще ж не знає, яку свиню підклала йому ця Яна. Я піду на стіл накривати. Біжи, біжи. Бабусю, я ж кажу, Денис приїде і про все дізнається. Ой. Привіт. Привіт. Про що це я маю дізнатися? Синку, повістка в суд. Твоя колишня дружина подала позов на розподіл майна. Слів немає. Треба вирішувати, що з цим робити. Ну, якщо вона хоче суду, то буде суд. Я зможу протестувати цей позов. З боку моралі її позов – це абсурд. Але якщо дивитись з точки зору юриспруденції, то за допомогою зв'язків і досвідченого адвоката вона зможе відсудити у тебе половину того, що ти придбав та заробив за роки вашого подружжя. О, чекай, але шлюб анульовано? Так, але, на жаль, це не є підставою відмови у розподілі майна.
Я гадаю, що у неї є гарний адвокат, адже хтось же її надоумив подати позов. Угу. Адвокат, але коли вона встигла? Коли мова йде про великі гроші, адвокат знайдеться швидко. Треба з'ясувати, як саме вона вийшла на волю і хто їй в цьому допоміг. У мене є деякі припущення, хто б це міг бути. Аню, я поговорила з Яною, вона погодилась відкликати позов. Як я і думала, її намовили адвокати. Побачила ласий шматок, вирішила урвати. І ще ваші непрості стосунки її нервують, тож прошу тебе. Будь обережнішою, не провокуй її. Мама, ти знову їй віриш? Я особисто простежу, аби вона дотримала слова. Завтра підемо до психіатра відмічатись. Заразом я спитаю, як ми можемо поїхати звідси. А навіщо? В Черкасах її майже всі знають, знають вашу історію. Тут там не буде спокійного життя, тож, доню, повертайся на роботу, а ми якось впораємось. Мам, я тебе дуже прошу не заплющувати очі на дивну поведінку Яни. Пам'ятаєш, як ти не хотіла вірити, що вона може заподіяти комусь зло? Ти ж не хочеш, щоб ще хтось постраждав? Я буду пильнувати. Сподіваюсь, нічого такого страшного вже не стане. Ми ще когось чекаємо. Микиту, він затримується. А он як? Цікаво, як це Микита з'явився в нашому житті? Бабусю, ти не пам'ятаєш, коли і як батько взяв його на роботу? Ну, від чим Микити був? Партнером Гриші по бізнесу. Але він загинув у 90-ті. Гриша усім допомагав і Микиті з родиною також. Особливо після загибелі відчима. Влаштував Микиту у приватну школу, допоміг отримати вищу освіту, взяв на роботу. Я не знав цього. Гриша не любив згадувати свої добрі справи. Він не хотів, щоб люди відчували себе залежними від нього або винними йому. Він і мене, і маму просив не афішувати це. Допомогти родині приятеля його обов'язок. Так він вважав. Це, мабуть, Микита, я відчиню. Да не все, що з Микитою. Ти якийсь турбований. Микита. Микита найвірніша людина для нашої родини. Вибачте за запізнення. Було дуже багато роботи і ледве вирвався. Зрозуміла. Але я не міг не приїхати на обід в честь дня народження Григорія Марковича. Сідай, сідай, ми чекали на тебе. Дякую. Григорій Маркович був для мене як рідний батько. Його внесок в моє життя неоціненний. Я по-справжньому його любив. Царство Небесне. Цікаво, а як ваша любов до мого батька, якого ви вважаєте благодійником, в'яжеться з тим, чим ви займались останнім часом? Я щось не розумію, про що ви кажете? Спроба захоплення бізнес-центру, диверсія в спорткомплексі, судовий позов від потерпілої під час обвалу даху і від моєї дружини колишньої. І, мабуть, це ще не повний перелік. Денисе, що з тобою?
ви можете таке говорити? Я стільки років служив вашій родині. Ну, і навіщо мені треба було це робити? Ну, от скажіть, навіщо? От я думаю, навіщо вам це робити? Але я зрозумів. Ваша мета проста. Заволодіти холдингом Добровольських. Великими малими проблемами знизити ціну акцій. Але я одного не можу зрозуміти. Як жадібність може так керувати людиною? Як можна зробити таку підлість людям, від яких ви бачили лише добро? Добро? Я вам скажу, яке добро я бачив від Григорія Марковича з самого дитинства. І хто став справжньою причиною самогубства мого відчима, мого батька. У дитинстві я став свідком самогубства відчима. Це була така велика психологічна травма, що матері довелося довго водити мене по лікарях. Я до 20 років прокидався вночі від цього жаху. Закривавлене тіло відчима і досі стоїть перед моїми очима. Довгі роки я вважав Григорія безкорисним. Єдиним чоловіком, хто залишився вірним пам'яті мого відчима. Лише перед своєю смертю матір розповіла, що саме Добровольський довів його до самогубства. Тоді мені було 28, я вдень і вночі працював на Григорія Марковича. Мати розповіла, що в них був спільний бізнес. Добровольський заволодів часткою мого відчима, залишивши його з великими боргами. І моя мати була змушена приймати допомогу з рук людини, яку вважала винною у смерті свого коханого чоловіка. Це неправда, це брехня. Я вчиню із вашою родиною те саме, що ваш батько вчинив з моєю. А всіх Добровольських залишу без єдиної копійки. Голими і босими. Микита далеко не втече. За ним слідкують і його заарештують. За що я вам плачу гроші? А? Ви мали мене підтримати. Тупа наволоч. Алло. Так, це Микита. Пам'ятаєш, я зробив тобі послугу? Ага. Мені терміново треба перекинути велику суму на офшор. Що значить ні? Та пішов ти! Так, слухаю. Плани змінилися. За півгодини чекаю на вас у парку. Добре, я буду. Замовлення на 5 столик готове? Яна, що з тобою таке? Щось мені так млосно стало. Може, це через температуру на кухні. Може, через ліки, які я приймала в лікарні. Я якось інакше стала сприймати запахи, температуру. Мам, можна я піду додому? Ну, звісно. Звісно, йди. Дякую. І що тепер буде? Микита в нас на гачку. Ним займається Павло Юрійович. Але мені здається, треба організувати охорону. Зараз вже це зайве. Але в разі чого, ми завжди поруч. Про що ти думаєш, синку? Невже справді те, що сказав Микита, правда? Невже батько довів того чоловіка до самогубства? Гаразд, я розповім. Відчим Микита і справді був партнером твого батька по бізнесу.
але мав залежність від азартних ігор. І мати Микити знала про це. Кілька разів він страшенно підставив Гришу, хоча той завжди допомагав йому грошима. Одного разу терпець Гришу урвався, і він відмовився сплачувати його борги. Сказав, от твоя частка загального бізнесу, і тепер кожен сам за себе. Ну і що далі було? Той знову пішов у казино, програвся вщент і викинувся з вікна. От Микита. Микита або не знає правди, або... Ні, ну це в голові не вкладається. Збережіть цю папку, вона дуже важлива. А коли треба, я її заберу. Я щось не збагну, що коїться. Мене викрив Денис. Треба було одразу вбивати всіх тих, хто знає про мене правду. Тоді б я не потрапила у психушку. Я теж зробив помилку. Треба було відправити Дениса слідом за його батьком. Але нічого. Я розберуся з цією сімейкою пізніше. А зараз звалюю за кордон. А я? Микито, візьміть мене з собою, вивезіть з країни. Я не зможу тут жити. Мені кінець. Я згнию в цих Черкасах без грошей, без мети, без кар'єри. Пізніше можемо розбігтися. Зараз ми будемо корисні одне одному. Добре, добре. Так, візьміть цю адресу, скажете, що від мене. Там вам зроблять паспорт. Мені треба їхати до Києва, перевезти гроші холдингу на офшор. А ви робіть паспорт і чекайте мого сигналу. Зрозуміло? Добре, я зроблю все, що скажете. Збережіть цю папку, вона дуже важлива. В разі форс-мажору вона не повинна потрапити у чужі руки. Сховайте її. Коментар лишив супер. Немає за що. Я вас сердечно вітаю заручними. Дякую. Маринко, Андрій, ви такі молодці. Я дуже за вас рада. Дякую. Я перепрошую. Так, Денисе. Так, о котрій іде. Ага, зрозуміло. До зустрічі. Яна, доню, як ти почуваєшся? Дуже добре. Ту-ту. Може, я тобі борщу розігрію, повечеряєш? Ти ж зголодніла? Ні, дякую, я не хочу. Дивись. Листочок. От так. Я вже мало буду вкладати, вона спати хоче. Добре, мам, вкладай. Чому так повільно плине час? Тук-тук-тук. Так. Ти щось дізнався? Негідник, про якого я розповідав, воював, спланував це все не один рік.
А я йому так довіряв. І хто це? Микита. Але тут поставимо три крапки, мені треба ще дещо з'ясувати. Добре. А що ти думаєш про Йону? Ну, там теж темна історія. Не випадково її звільнили так швидко. І Микита явно цьому посприяв. Зараз слідство з'ясовує, з ким саме він спілкувався та через кого передавав хабар судді. І в диспансері явно Яні хтось поміг. Зрозуміло, хто. Максим, мій лікар. Це ж логічно. Приїхав в Черкаси і шукав Яну. Лікаря теж перевірять. Де мій паспорт? Де мої документи? Це ти, мамо? Ти не маєш права чіпати чужі речі! Ти теж не маєш ніякого права. Навіщо тобі фальшивий паспорт? Це тебе не стосується. Віддай те, що ти вкрала, і я піду! Яно, тобі негайно потрібно в лікарню. Я вже викликала швидку. Цього разу ти звідси нікуди не підеш. Або ти зараз же віддаси мені документи і паспорт, і даш під... Або я не знаю, що зроблю. Мамо, не доводь до гріха, пожалій дитину. Ну, я прошу тебе. Яно, Ольга Валентинівна, це Максим. Я прийшов допомогти. Проходьте, будь ласка. Що у вас трапилось? Я думаю, що Яні терміново потрібно в лікарню. Любий, я така щаслива, що ти прийшов. Мені так потрібна твоя допомога. Невже ти справді думаєш, що я прийшов допомогти тобі? Після того, що ти мені сказала? Я тебе дуже прошу, в нас обмаль часу. Мені потрібна твоя допомога. Ти мене минулого разу неправильно зрозумів. Я просто влаштувала тобі перевірку. Так, вона була невдала. Але ж я кохаю тебе. Це було помилкою. Не треба було так прямо звинувачувати Макету. Та я не стримуюся. А як я міг з ним сидіти за одним столом і слухати його лицемірні тости? Мені треба додому повертатися. Треба Яну пильнувати. Її не можна залишати з рідними. У нас там маленька дитина. Не хвилюйся, її скоро заберуть на повторну комісію. Думаю, що сьогодні за нею приїдуть. Аню, час поговорити про нас з тобою. Минуло 3 роки, а я все ще й досі думаю про тебе. Я ж тобі казала, нас нічого з ним не пов'язує. Тільки ділові стосунки і гроші, і все. Я тобі вірю. Він дійсно для тебе нічого не значить, як і я. Як і будь-хто. Ти що, Люби, не кажи так. Ти багато чого для мене значиш. Подивись на мене. Ти вкрала чуже прекрасне обличчя. Це маска. А під маскою хвора, нікчемна істота. Але я це виправлю. Добрий вечір, дядько Павло. Микита намагався перевести великі суми на офшори. Йому не дали цього зробити. Але при спробі арешту йому вдалося втекти. Будь обережний. Зрозуміло, дякую. А що сталося? Ворогів треба знищувати! Світ побачить, хто ти є насправді. Це сірчана кислота. Відчиніть, вибачте мене звідси!
Ви що це? Мені потрібно зробити пластичну операцію! Випустіть мене! Чуєте? Я вам зараз оце щек рознесу! Випустіть! Поверніть мені моє обличчя! Не хвилюйтесь так. Те, що сталося з Яною, це якийсь жах. Ви збираєтесь їхати до неї? Я не моя дочка. Я завжди її любитиму. Але бачити і чути її не можу. Де зараз? Слава Богу, що Марська не постраждала. Я коли дивлюсь на неї, думаю, що мені є заради чого жити. Тобі вже краще? Так. Тепер ти поїдеш. Ні. Я нікуди не поїду. Будь ласка, скажи ще раз. Я нікуди від тебе не поїду. Вибачте, діти, в мене вчасно. Ой. Ой. Пробачте, пробачте. Ми не вчасно. Ви якраз дуже вчасно. Я хочу познайомити вас зі своєю Анею. Справжньою Анею. Своєю нареченою. Ще раз. Що я можу сказати? Нарешті.